then the second question that we would like to hear from the group about, we know the kids in our culture and in our schools, and so we know the issues that can be challenges for us, but we are curious, what are the issues that you see that would prevent you from expanding your use of storytelling in your work with children? Друге запитання, яке ми хочемо почути, відповідь хочемо почути від вас, це те, що ми знаємо, з чим ми стикаємося в наших школах з нашими дітьми, коли ми працюємо тут, в Америці. Хотілося б почути, як ви думаєте, які проблеми можуть бути на вашому шляху у вживанні історій з вашими дітьми, з дітьми, якими ви працюєте? Якщо ви можете написати, Дар'я, Людмила, Ольга, Валентина, ми дуже вдячні, що ви з нами. Якщо ви можете написати відповідь чи відповісти, ми будемо вам вдячні теж. Тобто, які, може, культурні, чи якісь, от, що може бути на шляху, що діти не хочуть розповідати історії? Ну, у них може бути просто нерозвинена уява. У мене сніговичок за третім разом тільки в Київ попав, а 2 рази він розставав на третьому слові. Розумієте? Yeah, Irina is saying that like there is a problem with imagination because the snowman in her story was towed right to the water like 3 times before it was able to get to Kiev. So on his way, and Daria is adding that afraid to be creative and say something that is not usual. So they're afraid to say something unusual. That's a very good point. And this may be where we as the facilitators and the leaders can give them permission through example, through our own example, to try to be creative. Це дуже добрі приклади, і ми як фасилітатори, так можна сказати? Фасилітатори, так. Фасилітатори. Нам вже переклали таке слово. Ми можемо допомогти їм бути креативними за нашими прикладами, тобто показуючи їм, що ми можемо зробити на тому, що ми робимо. And that's one of the reasons why last week we began asking you all to create a fairy tale story, because if into it, you can model what it is like for the children to do it. І це тому ми запросили вас минулого тижня створити свою казку, тому що якщо ви можете це зробити, якщо ви можете написати історію, то і діти зможуть теж. I see text from Людмила that like they are shamed, like they feel shamed and shy to create a story and maybe share. Людмила, і ділитися так з ними, не тільки, I think to share it with others. Дякую, Людмила. Це, напевно, підлітки, бо малі вони ж ні. Підлітки, ті вже більш замкнуті, так? Irina is saying that it's about teenagers, like teenagers are shy and ashamed, but what she sees like in younger children, like they just don't have imagination. Yeah. Well, those are excellent points. Yeah. Дякуємо. Дуже добрі такі. I can ask Ольга, якщо у вас є інтерес, а от з малюками, ви ж зовсім з малюками? Да, я хотіла тільки сказати, наш заклад, він працює, і я безпосередньо працюю з дітками, і ми створюємо казки, називаються казки на піску. Ну, це не пісочна терапія, але малюки створюють казки на піску. Вони викладають іграшки, починають з маленьких там розказів, а потім все далі і далі і далі.
Mm-hmm. Yeah, Olga is saying because she works with children up to 7, and they do like a scent therapy. So they children create stories while playing in sand, and they put toys on the sand, and then they tell in the story what's happening on that sand. So this is how they use it with the little children. І от саме дітям такого маленького, дуже маленького, починаючи десь 4 років, вони створюють самі казки, а так ми разом з ними. І на початку своєї кар'єри були запропоновано батькам записувати за дітьми. Вони спочатку малювали, там придивляється. Вони спочатку малювали, і за малюнком батьки записували ці казочки. І це зараз і вихователі це практикують, тому що наш заклад, він такий розвиток творчих здібностей дітей працюють, ну більше так, розвиваємо в творчі, там, де я казала, мислення, креативно мислити, фантазувати, переробляти казки. А з маленькими дітьми ми переробляємо знайомі казки. От, наприклад, колобка не з'їли. Батьки були в шоці, чому це його не з'їли. От, знаєте, от такі от мислення. Що для цього треба зробити, щоб там не з'їли? Що треба зробити там для другого героя, щоб закінчувалося все красиво, хорошо, щоб діти могли це все переробити. Yeah. Ну, це так, я працюю так в закладі, педагоги теж так працюють. Дякуємо. So Olga is working in this specific, it's a specific center where they teach children to creative thinking, and so children 4 and up actually are able to create stories themselves, and 2 to 4 they help them, and they also give like homework to parents, and like they draw together with parents, and then like so they talk and draw. They combine drawing and storytelling together, and also they they took a fairy tale. For example, we have fairy tale about Bun that was eaten by the fox at the end, and children recreated the story that like it was not eaten, and like what it should be happen, what can be happen so he will stay alive. And she said that it was shocking for parents at the beginning, but then they understand, and so they recreate old stories that everyone knows, and they help children kind of rethinking and develop imagination. That's great. Yeah. Дякуємо. Wonderful. Yes. You are providing instruction on how to be creative. I'll let you translate. Да, це, тобто ви даєте інструкції, як бути креативними. And you are also priming the students. You're providing a structure so that they don't need to make everything up themselves. There's a model, a template already in existence with the old story. Yeah. Тобто ви даєте дітям таку якби трафарет, на якому вони вже можуть домальовувати. Ну, в плані... Ні, Наташа, ні. Дивіться, от знайома казочка, да? Всім з дитинства це колобок, так? Ну, я візьму просто колобок. І от починаючи з дітками 3 років, що можна зробити для того, щоб колобка лисичка не з'їла? І діти самі вже домислюють, там придумують, хто там стрітили, хто охотника, хто йожика. Розумієте, от вони от домислюють, їм не дають трафарет, вони вже знають. Ні, він має на увазі, що трафарет, що стара казка, це як трафарет. Тобто, що є база, ви даєте базу. На початку так, а потім ми а потім ви розвиваєте творчу мислення. Вони вже додають своїх героїв, і тут вже з'являється зовсім новий розказ, все це. Якщо зайти на сайт нашого закладу, ну і взагалі так, в мене в ленті
попадаються, ну, такі цікаві знімки я скидаю. Yeah. So she shares it and she said, yeah. So we just on the same page now. That's great. That's great. Yeah. Дякую. And connecting this to some of the information that Trish shared a couple of weeks ago, in addition to using old stories as models, you can do things like yoga with the animal yoga to prompt some of the visuals and the language around storytelling. І повертаючись до того, що нам казала Тріш декілька тижнів тому, ви можете створювати, тобто вживаючи такі історії, які всі знають, ви можете робити казки і робити йогу з дітьми, тобто і двигатися, там колобок, і як там і лисичка, і колобок, тобто це... А як же, вони все показують з рухами, і ми розказуємо навіть казки, не промовляючи слова, за допомогою пальчиків, там зайчик, колобок, все показують вони, це все мовчки, все мовчки. Yeah, they do this with fingers, so children can tell stories without telling any words. So they are quiet, but they show like the all like rabbit, and колобок, the bun, and everything only without saying any words. This is what they do with them. Але ви можете і саму, і фізичні вправи прямо робити, так? Yeah. Yeah. And the idea of creating a story that you don't have to tell is also an important thing when talking about the teenagers who are shy or feel ashamed. Це можна вживати з підлітками теж, тому що якщо вони соромляться, то вони можуть щось розповідати, не кажучи ні слова. Це можна як ото в гру крокодил, да, тільки показувати казку, ну, розказ, щоб зрозуміти тебе за допомогою тіла, там, міміки, жестів, цього всього. Це, ну, таке ми практикуємо з вихователями. They say that like they do this with teachers, they play charades, so they say the whole story, the charades, a whole story, and you have to guess like what is the story about. Great. Yeah, that's wonderful. Чудово. And you could even have someone write something down and then tear up the paper or even burn the paper. Ви також можете записувати, щоб хтось, ну, записати, а потім розірвати те, що записано, навіть спалити, and then when you put the story out, what happened then? So the purpose is not to tell the story. The purpose is to provide the experience of creating a cohesive narrative in one's own mind to make sense out of an experience. Тобто, ну, я так, this is for teenagers, right? Sure, yes. Тобто для підлітків от, діти можуть просто записувати історію, і навіть не ділячись її, вони можуть там її розірвати чи спалити і виконати, а смисл в тому, щоб вони могли створити повноцінну історію від початку до кінця, щоб вона була от повноцінною такою. Cohesive, Дар'я, ви мені перекладали минулого разу краще слово. Повноцінною, Ну, я так і перекладала. укомплектованою, повноцінною. Я пам'ятаю, ми підібрали синонім, ну, повноцінною. Структуровано, я казала ще. Так, точно, так. Структуровано, щоб по структурі зачини, основна частина кінці. Окей, добре, yeah. Thank you. Yeah. We together found four synonyms to the word. That's yeah. great. Sorry. So one of the two topics that the group had asked to discuss today is what to do if someone brings up a scary story with negative characters.
Тобто було запитання про негативні історії, негативні герої і поганий кінець, чи щось відбувається таке дуже негативне. Yes? And maybe this is a part of what would make someone feel ashamed to tell a story, is that it's negative. І це може бути фактором, що діти не діляться своєю історією, тому що вони розуміють, що історія, яка в них є, вона негативна. І тому вони не хочуть, вони нічого не кажуть. Тобто історія в них є, але вони не хочуть розповідати про неї. Yes. So it is important to keep in mind that it is not the person or the feeling or even the story itself that is bad. Important to... So when someone shares a scary story, negative story, we need to remember that the person is not bad, the feeling behind the story is not bad, and even the story itself is not bad. Тобто дуже важливо розгранічувати, оце, розмежовувати, що той, з ким відбувається історія, він непоганий. Відчуття, тобто емоції, відчуття, які відбуваються в історії, вони непогані. І сама історія, вона непогана. That it is the wound that the story represents which is harmful. Wound, what? The sort of the psychological pain that a person holds. Yeah, okay, so like a deep. Mm-hmm. Yeah, тобто, що погано, це те, оцей психологічний процес, який відбувається з героєм, ця глибока рана, яку він має, оце те, що погане. Але все інше, воно просто відбувається. It's very interesting, it's very deep. I got it, but it's I need new neuron connections in my brain to just like to translate it actually, because I got it. It just That's a challenge, yeah. Cohesive story for myself to transfer it further. Yeah. Yeah. So we're talking about, and this is great, the connections you're making. We're talking about creating therapeutic stories. And one of the first ways of separating out just a story from a therapeutic story is to not reject the person for the story that they tell. Тобто ми повинні розуміти, що ми не просто розповідаємо історію, а ми розповідаємо терапевтичну історію. І от розмежовувати історію від людини, яка розповідає цю історію. Це дуже важливо. Kids and teenagers, really all people, look to others to get messages about things like, am I too much to handle? Are my emotions too much or bad? І діти, і підлітки, і дорослі люди, всі ми спостерігаємо інших і аналізуємо, чи мої емоції, чи те, що відбувається зі мною, забагато, щоб утримувати і щоб з цим працювати, чи ні. Тобто йде аналіз інших людей і аналіз себе. Чи що... And so if we can provide an appropriate opportunity for a person to share even the scary stories, then we are indirectly
communicating to them that they are not a bad person, that they are not too scary or anything like that. Тобто, коли ми даємо можливість дитині розказати жахливу історію, погану історію, ми даємо їм такий непрямий меседж про те, що вони не погані, що нічого, що якщо вони розповідають якби жахливу історію, вони не є жахливими. Сама дитина, яка розповідає цю історію, вона це не робить її жахливою. Тобто історія, яку розповідає дитина, не робить дитину жахливою. Це зрозуміло? Не робить історію, яку розповідає дитина, не робить дитину поганою. Вона просто розповідає цю історію. Оце розмежовування дитини і історії. Yes. And furthermore, if we can create a space for the whole story to be told, then we are also creating space for the story to be amended or changed. І якщо ми можемо запропонувати оцей місце, де діти можуть поділитися історією, своїми історіями, і можуть розповісти всю свою історію, якою б вона жахливою не була, якою б вона не була страшною, але щоб дитина мала можливість розповісти історію, те, що вона хоче розповісти, від початку і до кінця, тобто не змогла поділитися з нами, тоді, коли історія розказана до кінця, це дає можливість змінити історію, змінити кінець. Тобто, так? So I'd like to give one example and then pause to see if there are any questions or comments. Зараз ми дамо один приклад, і потім хотілося б почути зворотній зв'язок, коментарі чи запитання. Yes? One technique for working with nightmares and bad dreams is applicable here. Одна із технік для працювання з кошмарами, з нічними, з поганими снами і з кошмарами, може вживатися тут. Yes. If someone tells a story about a nightmare in which they're walking down the street and a dog comes and attacks them, perhaps this is just very scary and overwhelming for them. Якщо хтось розповідає історію про те, що в них був, вночі наснилося, що він йшов по вулиці, і до нього підбігла велика собака і атакувала людину, це може для них бути дуже таким щось страшним. When the person tells that story, then we are able to ask questions such as, is this dream in color or in black and white? Для початку треба запитати, чи сон був кольоровим, чи чорно-білим. And if it's in color, we can ask the person to imagine what it would be like to replay it in black and white. І якщо сон був кольоровим, ми можемо запитати у людини переграти сон в чорно-білому варіанті. Or if the person tells the story that the dog comes and attacks them from the left, we can ask them to, in their mind, imagine what's on the right-hand side of the street. Чи якщо нам каже дитина, що
собака підбігла зліва, ми можемо запитати, уявити чи розказати нам, що відбувалося справа від нього, якщо собака підбігла зліва, що було справа. The important part of this is that we are engaging creativity to shift something that has previously been stuck. Що дуже важливо от в цьому процесі, це те, що ми змінюємо щось, що було зафіксовано. And once we begin that creative process, then we can continue the conversation to see if we can bring the story to a more complete ending. І коли ми починаємо такий креативний процес, тобто додавати якісь деталі, що відбувалося, що не відбувалося, починаємо змінювати те, що було незмінним, ми допомагаємо, ми можемо тоді додавати і інші деталі, тобто позитивні, більш деталі у історію. At first, we are giving specific instructions, such as imagine the scene in black and white. Спочатку ми даємо такі дуже прямі інструкції. Уявіть, що це було чорно-білим. And then once we begin to be creative, we can ask more general questions, such as, can you imagine a way that this story could come to a resolution? А потім вже, коли ми деталі і почали змінювати, тобто дитина вже почала сама уявляти, що історію можна змінити, вже можна тоді запитати, чи можеш ти уявити інший кінець, що ми можемо змінити ще у цій історії? Такі більш загальні запитання задавати, не прямі, тобто починати з прямих запитань, дуже детальних, там, що було справа, що було зліва, чорно-біле, кольорове, а потім вже й виходити на більш загальні запитання. Yes. So it is our modeling of creativity that can help connect the person to their own creative process. Тобто це наше моделювання креативності, то як ми собі допомагаємо їм розвити уяву, ми допомагаємо і дітям розвити той креативний процес. So I'd like to pause and see if there are any questions or comments. Хотілося б почути зворотній зв'язок зараз. Що ви думаєте, які у вас? Ну, інструкція класна. Якщо дітям сняться вночі обстріли і ракети, то можна використати це, попробувати, або на собаці зразу почати, або спитати, що їм снилось, бо мені весь час говорять, що малим сняться після обстрілів ракети. А інструкція тут цікава, тоді можна попробувати і поступово. Irina is saying that it's a great tool, and she will try with her students because she hears again and again that children see rockets and bombs in nightmares. So it's a very great tool to start with steps and then try to help them to imagine something different. Yes, and where that experience may have a lot of sound of rockets, you could also play with, imagine the volume being on mute, for example. Ірина, якщо дітям сняться ракети, обстріли, можна дітям запропонувати, мабуть, вони ще й щось чують у вісні, і можна запропонувати дітям уявити, що нема звуку, що вимикається звук. Тобто, що вони бачать картинку, а звуку немає. І як це тоді відбувається в їх?
в уяві, як вони тоді це проаналізувати. And maybe instead of just talking about it or imagining it, people might draw things out and maybe give them different color markers or give them just black so that instead of the color, they're drawing it in black and white. І якщо, наприклад, можна дати ще олівці чи запропонувати, щоб діти намалювали те, що наснилося його тоді. І особливо, якщо це була кольоровий сон, то можна запропонувати малювати тільки чорним олівцем чи сірим олівцем, тобто, щоб змінити. Are there any other comments that people would like to make? Інші запитання? Коментарі? Що ви думаєте? Are there any comments from my fellow English-speaking facilitators here? Sal? Jojo, it seems like when you begin to ask some questions about the story, what was on the right-hand side, we didn't talk about that. It seems like what you're actually doing is helping to make it possible for that individual to reimagine the story, and that opens up that person to the possibility of change in the narrative and a more positive resolution, which sounds like a very promising technique. Тобто, коли ви пропонуєте дітям уявити, от, що було справа, що було зліва, ви допомагаєте їм зрозуміти, що вони можуть змінити. Вони можуть змінити те, що відбувається. Yes, yes, yes. Так? Якісь коментарі, якщо ви можете прокоментувати чи написати? A comment on if kids become destructive in their stories towards others, like start acting it out. So after 9/11, we have examples, or after school shootings, we have examples of kids acting out when they tell their story. They become physical. Do they see, are you seeing that in your students? Тріш каже, що після 11 вересня 2000 року